Вітаю. І так, я провожу, хочу провести експеримент зняти електроенергію з кожної ячейки, яка утворюється вільні заряди в процесі росту водорості. І по ходу в мене виникають проблеми, недоліки. Виявляється, що виростити водорості в одному об'ємі. І потім розливати їх на якийсь час в кожен відсік набагато простіше, ніж вирощувати водорості в кожному відсіці, в такому ящику. Чому? Тому що це в 10 разів складніше, якщо тут 10 ящиків. Кожен такий ящик – це як елемент, який я хочу створити як батарейки, він веде себе по-своєму. Це живий організм, в нього своє життя, в нього свої цикли. Ось один водорості випадають в осадок, неактивні. Далі активні водорості. І активність в кожній такому отсіці водорості своя. Тобто як от у них кожна, як сказати, своя імунна система, свої цикли, і вони не однорідні, вкрай не однорідні, не ведуть себе як одне ціле, як живий організм, вони всі різні.